Коли вже ви готові, то... І готові. Стрілася на полі, руку подала, чорною бровою стиха повела. Ніжно усміхнулася, зникла у житах, хусточка майнула, наче білий птах. Я повів бригаду славних косарів, Невою по косі полем перебрів, а вона в'язала росяні снопи. Колоски зривала. На, дзьоба, зараз жінка залади каву, тобі то й дзьоба ягода. Ви маю чи суд. Чорною бровою стихла, ніжно усміхнулася. Та прицукри туди трохи. Натуральне має. Хусточка майнула, наче білий птах. Ма, скажіть, які ви ще колись такі старі співали? Анучка, я йшла. Анучка вже навіть співає ту пісню. Як йшла додому в житньому вінку, раду зустрічали дівчину швидку. Тільки в мене серце билось гаряче, думав, чорноока знову тече. Утікла так в полі, скрізь уже стерня. Утекла так серце дівчину спиня. І чого тікати, як зійшлись путі, як любов єднає щастя у житті. Пропустила трохи. Співайте, я вже віддав нема. Вже віддав нема, так. Да. То я не знаю.